naša miaso rýža. I pretla rýža. Dobrú chuť, naj. Bo jak sa holubky sa robia, ja laseli som miaso rýža. Dobrú chuť. No šida šo. Ша Марки бо не дали до суперта, до пічі. Та бо не дали на оцет. А де мене шкода на оцет? А то бо був смердячий оцет. Фуй. Але хто се посрав? Йотю, рабус. Ти знаєш Йотя? Мар'янка знає, хто лохоні моє. Гей. Паюру, що нянька не має матері на рабусі. Гей. Що ходить до пая. Гей. Ну та його нянько се посрав. Йотю. А до чого? Так повідь, як перший зварив. Ну, Йотю шов се посрався. Наївся фасолю, а се посрав до бумна. Гей! Я не вірив. Та й на раковину моєї дзеці мав. А жену маєш деку? Ні. Та чом? Та на гуту ми. Та ще саньов розідати. І треба їбати, і цілуватися, і діти робити. Ну та їбав, бо я й до пуска. А та самому лівче. Ну їбані, що? А та самому лівче, та ніхто не розідать. Беру доходу, беру 200 тисяч. Соціалка ти дала доходок 20 Та ні, тисяч? 200 корун. На день. А я, ну а я же. Добре. Та й мати ходить на ВПП до роботи. Я, а я по. Мамічка працює, а я. Ну а тепер поздрав мою маму. Яку? Тепер знаєш, бо ти камерував, ні? Гей. Ой, ти тету знаєш. Гей, твою маму, гей. Ну гей, поздрав. Ну. Агой, тето. А то шицько. Я. Та так порядні. Агой, тета. Добрі. Парада. Ну. Парада. Агой, тета.